Вітаю вас! 16 листопада на календарі. Про найважливіші новини четверга розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску цього дня. Заборона цирків. Сесія Ужгородської міської ради. Говорити – не робити. Нові автобуси без обіцяного комфорту. Водне господарство. Обмін досвідом Словаччини та України. Безпека автомобілістів. Підготовка до зимового періоду. Змагання швидких. Битва за першість екіпажів першої допомоги. Професійне свято. День телерадіомовлення і зв'язку. На Закарпатті проводять сотні обшуків. Їх здійснює військова прокуратура Західного регіону разом із співробітниками прикордонної служби у можливих фігурантів незаконного захоплення земель прикордонної смуги на Закарпатті, а також організаторів незаконного виготовлення і розповсюдження наркотиків. Про це повідомив військовий прокурор Західного регіону Олег Санюк. Військовою прокуратурою Західного регіону спільно з Державною прикордонною службою на теперішній час проводяться в рамках розслідування кримінального провадження понад 100 обшуків з метою документування протиправної діяльності організованої групи, яка причетна до незаконного відчуження земель прикордонної смуги, а також займалася організацією протиправного обігу особливо небезпечних наркотичних засобів, як на території України, так і за її межами, з використанням цих земельних ділянок, які були наближені до прикордонної смуги. До слідчих дій залучили більше 300 як прокурорсько-слідчих працівників, так і оперативних підрозділів, а також близько 70 одиниць автомобільної та спецтехніки. Обшуки відбуваються як у приватних оселях, так і у суб'єктів підприємницької діяльності, які можуть бути причетними до вказаних злочинів. Про проведення спецоперації підтвердили і в Державній прикордонній службі. Там заявили, основна мета операції – нанесення суттєвого удару по організаторам незаконної діяльності на державному кордоні України. Понад 100 одночасних обшуків проводять на Закарпатті різні правоохоронні відомства України у рамках масштабної спецоперації. Мова про кримінальне провадження стосовно незаконного відчуження прикордонної смуги у понад 140 гектарів. Під час спецоперації правоохоронці затримали одного із ймовірних організаторів так званого приватного кордону, неофіційно більш відомого на прізвисько Докі. А також чималу партію наркотиків. Йдеться, власне, про канабіс, а також опій серцю. До цих заходів залучено понад 60 прокурорсько-слідчих працівників, понад 150 військовослужбовців спецпідрозділу Держприкордонслужби, понад 60 співробітників військової контролю з КСБУ, а також понад 70 одиниць автомобільної та спецтехніки. Більше того, за останніми даними, силовики затримали і колишнього керівника Держгеокадастру Берегівського району. Йому вже повідомили про підозру та вручили клопотання про обрання запобіжного заходу. У 2015-16 роках службові особи Головного управління Держгеокадастру Закарпатської області та підпорядкованого йому управлінню у Берегівському районі в особі його колишнього керівника, зловживаючи владою та службовим становищем, діючи в інтересах організованої групи осіб, чинили протиправні дії щодо переоформлення земель, що розташовані вздовж лінії державного кордону України. Наразі обшуки ще тривають. Скільки саме тривати буде спецоперація, поки невідомо. Бізнес буде захищений від маски-шоу. Народні депутати більшістю голосів підтримали законопроект, який захищає підприємців від тиску силовиків. За нього проголосувало 312 нардепів. Перше і важливе рішення, що передбачено цим документом, це дозвіл на фото- і відеофіксації стороною захисту обшуків, які відбуваються. Більше того, їх відеофіксація стає обов'язковою. За новим законом, якщо під час обшуків були вилучені документи підприємців, техніка та інші матеріали без присутності адвоката, то вилучені матеріали не зможуть надалі використовуватися стороною обвинувачення. Крім того, тепер обвинувачі повинні доводити необхідність обшуків і не зможуть їх проводити без відповідної ухвали суду, керуючись лише власними мотивами. Також змінюються строки проваджень та можливість їх оскаржувати та багато іншого. Міністр юстиції Павло Петренко заявив, що поки депутати обговорюють цей законопроект, щодня відбувається по 15 обшуків.
16 комп'ютерів та 7 тисяч гривень на Тячівщині прикрили гральний заклад. Вчора правоохоронці провели санкціонований обшук у селищі Бушино Тячівського району, де знаходився гральний заклад. Поліцейські вилучили 16 системних блоків, 7390 гривень, один відеорекордер, один свіч, а також чорнові записи та документацію. Оперативники та слідчі встановлюють осіб, які можуть бути причетні до організації грального бізнесу на території Закарпатської області. В обласному центрі заборонили розміщення цирків із тваринами і пересувних зоопарків. Відповідне рішення ухвалили депутати на черговій сесії Ужгородської міської ради. Більше про результати засідання дивіться далі. Під час сесії в Ужгороді погодили програму охорони навколишнього середовища міста на 2018-2022 роки на суму понад 8 мільйонів гривень. Втім, не підтримали звернення депутата Миколи Суська щодо звернення до голови Верховної ради. Окрім того, присутні громадські активісти просили утриматись від голосування щодо приватизації окремих об'єктів міста. Зокрема, мова йде про котельню на вулиці Генерала Свободи. Там місцеві планують організувати спортивний майданчик. Прислухатися і вважати інтереси громади – це і є не інвесторів, а громади. Це і є ваша задача згідно з законодавством і Конституцією. Дослухайтеся до біля 3000 мешканців, які проживають в цьому кварталі, про те, що у нас є наміри влаштуватись, забудувати, використати це приміщення власне для інтересів цього мікрорайону. У зв'язку із зверненням громадськості депутати голосують окремо по кожному з об'єктів. Підтримали ці проекти, де проект, який я пам'ятаю, це значить, асоціація єдиноборств провела капітальний ремонт приміщення. Інші об'єкти були орендовані, орендарі зробили покращення, провели роботи 25% від кошторисної вартості, і вони подали документи для того, щоб їх приватизувати і вже будувати там, що вони вважають за потрібне, і на що буде погодження з департаментом міського господарства, з Ужгородською міською радою. Депутатськими рішеннями заборонили цирк з тваринами у місті та погодили проект охорони навколишнього середовища на наступні 5 років. Цей проект обійдеться Ужгороду в понад 8 мільйонів гривень. Наступну сесію міської ради планують провести 14 грудня. Вже 3 місяці вулицями Мукачева курсують нові автобуси. Громадський транспорт європейського зразка і систему електронного квитка, GPS-навігацією, Wi-Fi-ем, пандусами мав би бути перш за все зручним для пасажирів. Однак задоволені сучасними маршрутками далеко не всі мукачівці. Та й кажуть, обіцяного комфорту і сучасних технологій, крім нових квитків, у транспорті немає. На що нарікають пасажири, дивіться у сюжеті. Сучасні, зручні та ще й з вайфаєм. Саме на такі автобуси з нетерпінням чекали мукачівці свого часу. Сподівались перш за все на те, що їздити будуть з комфортом, а час, аби дістатись до потрібної зупинки, витрачатимуть набагато менше. Однак не так склалось, як гадалось. Нарікання на оновлений громадський транспорт, який почав курсувати у вересні за 3 маршрутами, почалися майже відразу. Втім, попри зауваження пасажирів, за 3 місяці ці недоліки так і не усунули. Пройти погано, коли дощ паде, люди не можуть зайти відразу, а застряють, ламається той крутверть. Пасажири нарікають на довгу посадку, а все через нову, однак, як переконують мукачівці, недосконалу систему зчитування квитків. Довга посадка йде із-за недосконалої системи тої обілечування. Багатьох людей карточки не проходять, там білетики можуть бути. Інша проблема – автобуси затісні. Люди кажуть, зайти в маршрутку з пакетами або торбами майже нереально. Дуже неудобні, особливо для пенсіонера. От я тут стою в одній руці сумка, другу рукою треба іли імитися за поручню, іли показувати той самий білет. І на плечах рюкзак, щоб щось я могла ще купити. Руки зайняті. На автобусі неудобні, я вам скажу, дуже неудобні. Не всі одразу орієнтуються, як вести себе з цим турнікетом. І я наблюдаю, от іноді, що люди теряються старенькі, не знають, як і що. Та менше людей стає в автобусі. Коли дощ паде, із сумками тяжко зайти єдине. І не завжди це карточка спрацьовує. Буває, що спрацює, а другий раз ні. Як розповідають мукачівці, траплялося і таке, коли водії автобусів перед носом закривали двері, мовляв, ліміт на кількість місць вичерпаний, чекайте наступний. Навіть якщо мова йде про стареньку бабусю. Або ж навіть взагалі не відчиняли двері на зупинці і їхали далі. Було таке, біля Прогресу стоять люди,
він під'їхав, і це вже було вечір, і він не відкрив двері, остановився, постояв секунд 30, і все, повливався і поїхав. А кому то може палано? І так люди осталися. Хто на таксі, хто це, він двері не відкрив. Є перериви дуже великі, треба чекати довго. Це так було 5 хвилин. Максимум. Турнікети ж створюють море незручностей. Особливо важко доводиться людям з обмеженими можливостями. Мало місць і таким, як інвалідам, дуже складно. Мукачівці кажуть, раніше ніколи не стояли в черзі, аби зайти в автобус. Зараз це звична справа. Добре, задні там відкрити. Свинков! Свинков! Ну так п'ятницьонер, що? На задні не можна свинком лізти. Дзвінком на задні двері може пустити, а він не хоче. Що це таке? Ну, може, немає права. Як немає права? Ти йдеш, а тепер як? То від людини все залежить. Це недобре. Все придумали нам на біду. Непристосовані нові автобуси й до наших доріг, кажуть мукачівці. Нерідко вони чіпляють так звані лежачі поліцейські. Буває таке, що з центру їдемо і заїжджаючи в Росвигу біля гавані, буває таке, що дуже різко він повертає і шкрябає самою маршруткою. От я сиділа особисто ззаду і таке було враження, що зараз я десь вилечу з тої маршрутки. Трошки низькі, дуже швидко закривають двері. Літні люди не встигають просто або виходити, або заходити. От. Це так, це недоліки їх. Впереді заходиш, а тільки ззаді ти зможеш вийти. І коли толкучка, ти маєш пройти через всіх людей, щоб тобі ззаді тільки вийти. Ну, спереду... Якщо ти з сумкою, то ти ціпляєш сумкою, тому що ти заходиш тільки спереді, ззаді ти зайти не зможеш. Оце одна проблема. Треба зробити, щоб можна було заходити і виходити, ну, якось, або двойні двері сюди заходиш, сюди, щоб можна було вийти. Щодо квитків, то їх також доведеться пошукати. Якщо місцеві вже більш-менш орієнтуються, де можна придбати проїзний талон, то у приїжджих з цим виникають проблеми. Просто я не можу знайти. Ну, тепер я у больниці була, то думаю купити або поїхати до Паланка, до Тимирязева. А не знаєте, де купити? А, де не знаю, де купити, зато я запиталася. І лише кілька людей залишились повністю задоволеними новим громадським транспортом. Нас відстраюють все. Ні, мене дуже влаштовує. Гарно ходять, гарно обслуговують. Варто також додати, з посвідченням пенсіонера їздити у новому транспорті можна буде лише до 1 грудня. Тож, якщо пільговики до цього часу не встигнуть виготовити картку мукачівця, за проїзд доведеться заплатити повну суму – 4 гривні. Екс-очільник апеляційного суду Закарпатської області Олександр Марчук потрапив до касаційного кримінального суду Верховного суду України. Відповідний указ президента про призначення судді Верховного суду оприлюднений на сайті глави держави. Серед новопризначених 113 суддів – прізвище Закарпатського, який тривалий час працював в апеляційному суді Закарпатської області. Олександр Марчук призначений у касаційний кримінальний суд Верховного суду України та вже прийняв присягу у Кловському палаці у Києві. Нацбанк збирається припинити виготовлення дрібних монет. Про це повідомляє прес-служба регулятора. Урахувавши світовий досвід, Національний банк України підготував проект постанови про оптимізацію обігу монет дрібних номіналів. Згідно з документом, планують більше не карбувати монети номіналом 1, 2, 5 та 25 копійок, оскільки вони припинили відігравати істотну роль у розрахунках населення за товари та послуги. Відмова від монет номіналом 25 копійок обумовлена тим, що у разі відсутності монет до 5 копійок вони не зможуть розмінюватися 10 копійками. При цьому регулятор пропонує залишити вже існуючі дрібні монети в обігу. Зазначають також, що вартість виготовлення монет перевищує їх номінальну вартість. Відтепер Різдво офіційно в Україні святкуватимуть двічі. Народні депутати підтримали законопроект про те, щоб зробити вихідними 25 грудня та 7 січня, але виключили зі святкових днів 2 травня. За це проголосувало 238 народних обранців. Проте голосувати за зміни довелося 6 разів, оскільки частина нардепів хотіла виключити 2 травня зі списку вихідних, а інша була категорично проти. Врешті-решт, після тривалих суперечок дійшли спільного рішення. Водники Словацької Республіки та України обмінювалися досвідом. Днями відбулось засідання у рамках виконання угоди між урядами двох країн із питань водного господарства на прикордонних водотоках.
Голова Державного агентства водних ресурсів України розповіла про реформування галузі та поінформувала про процеси у питанні імплементації європейських директив. Які об'єкти відвідали члени делегації та які напрямки співпраці визначили, дивіться у сюжеті. Співпраця України з сусідньою Словацькою Республікою існує вже з 97-го року. У двох країн є спільна річка Уша, відтак і спільні проблеми, паводки, засмічення, льодоходи. Тож, за словами голови Держагентства водних ресурсів України, без співробітництва з водниками країни-сусідки нам не обійтись. Це сусіди Європейського Союзу, які мають досвід також в імплементації водної рамкової директиви. Курс, на яку взяла Україна і водне господарство, перебудовується на інтегроване управління водними ресурсами. Ми розпочинаємо роботу перших планів управління річками, а вони вже йдуть другий цикл. Вони вже один план виконали, пішли на другий. Тому їхній досвід для нас, звісно, є безцінним. Будь-яка діяльність на словацько-українських прикордонних водах проводиться у відповідності до угоди між урядами двох держав з питань водного господарства. Комісії проаналізували гідрометеорологічну ситуацію на спільних водотоках та провели оцінку паводкової ситуації на прикордонних ділянках. Також розглянули напрацювання робочих груп, питання гідрометеорології та охорони якості прикордонних вод. Нас цікавлять, зокрема, проблеми по співпраці в галузі водного господарства. Словацька Республіка вже довгий час є членом Євросоюзу. Туди ж і прямує Україна. Тому вона повинна узгоджувати свою роботу з ЄС на законодавчому рівні. Нашу співпрацю ми бачимо і в перенесенні законодавства. Зокрема, директиви протипаводкового захисту. У нас є плани менеджменту та оцінки ризиків, і цим нашим досвідом ми можемо поділитися із Україною. В рамках свого візиту делегація оглянула і гідротехнічні об'єкти Закарпаття, зокрема міні-ГЕС «Шипіт» та «Шипіт-2». За словами водників, такий об'єкт може бути прикладом, як при грамотному проектуванні та в подальшому при правильній експлуатації водних ресурсів можна досягти потрібного результату. І, звісно, розвинене в Європі комплексне використання водних об'єктів – це те, до чого нам треба прагнути. І, як приклад, ми зараз тут і хочемо показати, що все-таки Україна також рухається в цьому напрямку. Є поєднання і енергетичного комплексу роботи, і рибогосподарського. Тобто дві галузі, як мінімум, працює на річці одночасно і не конфліктують. В цьому і закладається суть інтегрованого управління. Це і цивілізований прогрес по відношенню до річок. Нам дуже приємно чути позитивні відгуки від фахівців водного господарства України та Словаччини, оскільки саме в Європі зосереджена велика кількість об'єктів гідроенергетики. До слова, у Словацькій Республіці також є чимало подібних гідротехнічних об'єктів. В країні навчились користуватися енергетичним потенціалом річок без шкоди для довкілля. Один з плюсів будівництва міні-ГЕС – проектанти об'єктів турбуються і про протипаводковий захист. В рамках робочої зустрічі сторони також обговорили про можливі спільні проекти із залученням грантових коштів Євросоюзу. Нам вдалося за останніх 10 років декілька проєктів здійснити, це по програмам транскордонного співробітництва. І, до речі, зараз ми готуємо таку заявку і хочемо подати це покращення гідрологічної і екологічної ситуації на річці Уж в межах міста Ужгорода. В умовах недостатнього фінансування спільні проекти, на думку українських водників, це реальна можливість для нашої країни зробити бодай якісь кроки в плані реформ та захисту від паводків. Закарпатські митники передали допомогу військовому зону АТО. Про це повідомляє служба ДФС у Закарпатській області. Для 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади передали запчастини та комплектуючі до транспортних засобів на 29 тисяч гривень. На початку жовтня митники передали захисникам камери, акумулятори, гальмівні шланги та водяні патрубки на загальну суму 30 тисяч. Іршавчани також відправили гуманітарну допомогу для воїнів АТО. Від адмінбудівлі райдержадміністрації заповнений транспортний засіб із матеріально-технічною допомогою відправили на схід України. Вантаж зібрали спільними зусиллями Іршавської РДА, райради, Вільхівської ЗОШ, підприємців Іршавщини та інших небайдужих. Найнеобхідніші речі, у переліку яких продукти харчування, одяг, засоби гігієни тощо, вже відправили захисникам на передову до 128-ї гірсько-піхотної бригади. Безпека на дорозі – питання номер один напередодні зими як для водіїв, так і для пішоходів. Адже, як правило, у листопаді на Закарпатті перші заморозки, перший сніг та ожеледиться на дорозі і, відповідно, більше ДТП. Як готуються до зимового періоду власники автівок, розкаже Ірина Ковальчук.
Як свідомий водій з 10-літнім стажем, вирішила не чекати перших заморозків та ожеледиці на дорозі і подбати про безпеку руху. Перший крок – перевзути автівку. То шини у багажник і гайда на станцію техобслуговування. Сезон починається звичайно після того, як середня суточна температура падає ніже плюс 8 градусів. А потім, як тільки починаються перші сніги, так тут очереди. І, звісно, всім срочно потрібно переобутися, поміняти резину. У нас стоїть процедура 200 гривень за переобування і балансування чотирьох колес. Займає це від 20 до 40 хвилин, в залежності від розміру і складності виконаних робіт. У Мукачеві вартість шиномонтажу та балансування коліс обійдеться у середньому від 200 до 300 гривень, залежно від розміру коліс та цінової політики автосервісу. Ціна зимової гуми вітчизняного виробництва від 600 гривень і вище, залежно від розміру. Імпортні шини на порядок дорожче. Водителі, будьте бдительні, завжди переобуваєтесь на зимню резину, не їздите на всесезонну, тому що всесезонна вона хуже, ніж конкретно зимня, допустим, або літня. Але вибір за водієм. Залежно від місту гаманця та відношення до безпеки на дорозі. Хоча стан доріг не менш важливий. Дороги. В першу чергу, що треба обов'язково перевзувати на зимню гуму. Крім заміни гуми з літньої на зимову, варто скористатися ще кількома порадами. Передивитися всю гальмівну систему, щоб під час екстреного гальмування або чого, щоб рівномірно всі колеса було, гальмували і було щеплення із дорогою. Також в кого не замінена охолоджувальна рідина, потрібно її бажано залити. Якщо замети великий сніг, то треба дотримуватись згідно правил дорожнього руху пункт 18.1 і пункт 19.1 правил дорожнього руху, інтервалу дистанції, також безпечну швидкість вибирати під час їзди в зимовий період. Поліціянти радять під час снігопадів та ожеледиці уникати зайвих маневрів на дорозі. До прикладу, обгонів, перестроювань на іншу смугу та зміни напрямку руху. Також дивитися, якщо є пішохідні переходи, бути обережним, тому що так же само пішоходи взимку можуть десь на ожеледиці піскользнутися і може статися біда, дорожньо-транспортна пригода. Поліціянти закликають водіїв завчасно подбати про технічний стан автівки, бути пильними за кермом та дотримуватись правил дорожнього руху. В Ужгороді провели змагання швидких. Несподівані завдання – ДТП та бригади із усіх районів. На Закарпатті вперше відбулися змагання екіпажів автомобілів екстреної медичної допомоги із усіх районів області. Більше розкажуть і покажуть наші журналісти. Увага екіпажам! На трасі ДТП з постраждалими. Сигнал отримали і вже за кілька хвилин карета швидкої на місці. Є поліція, нам треба допомогти. Поліція, як ви зможете допомогти? Треба допомогти. Хто може? Перехватуйте. Стану. Стану. Численні переломи, травми внутрішніх органів та ще й травмований застряг між сидінням. Однак кілька хвилин роботи, діагноз встановлено, першу медичну допомогу надано. Та чи фахово, питаємо у судді та й самої жертви. Врятували, молодці. Швидкою. Так. То оцініть роботу своїх колег. А які у вас були діагнози? Загалом справилися дуже-дуже навіть непогано, в принципі, добре себе показали. Пану Ярославу сьогодні потрібно добряче запастись терпінням, адже рятувати його будуть ще 14 разів. У медиків швидкої – змагання. Рятували цього дня працівники швидкої не тільки постраждалого в ДТП. Здавали теоретичні тести, а також надавали першу медичну при серцевому нападі, вонозній кровотечі, постраждалим від вибуху газу. Є визначені 4 завдання. Кожній номінації є певна історія, легенда, і відповідно будемо відпрацьовувати практичні навички, безпосередньо наближені до реальних умов. Самі учасники змагань завдань не знали, однак у своїх силах впевнені, адже у роботі стикаються з найрізноманітнішими ситуаціями. У нас завжди така робота, що ми завжди готові до таких випадках. Дещо почитали, дещо подивилися так, щоб бути на рівні. Наша робота ніколи не мінялася. Невідкладні стани для нас, то є завжди невідкладні стани. В першу чергу треба любити свою роботу. Надіємося на успіх.
надіємося на успіх, що буде все добре. Ми налаштовані позитивно. Позмагалися, згодом урочисто були нагороджені. Медики кажуть, зі своїми завданнями працівники швидкої справилися добре. Самі ж учасники змагань, а у повсякденному житті рятівники кажуть, працювати у швидкій – це покликання. Однак є ті чинники, що нерідко стають на перепоні належному рівню завдань. Багато чого треба покращувати і в соціальному плані, і в першу чергу, от як фельдшер в'їзної бригади швидкої допомоги, дороги. Треба дуже багато, зараз взагалі не уділяють увагу санпросвіт роботі із населенням. Тобто більшість людей в нас правила виклику екстреної медичної допомоги не знає, в яких випадках має визиватися. Тобто дзвонять по випадки такі, якими має займатися просто сімейний лікар. Варто додати, щодня в Центр екстреної медичної допомоги області надходить від 600 до 700 викликів. Тож варто вірити, що такі навчання таки допоможуть медикам в роботі, а жителі та представники влади таки почують про болючі питання швидкої медицини. У Перечині з'явилися перші велопарковки. Кріплення для двоколісних, що мають форми велосипеда, встановили у центрі міста. Профінансовані роботи грантом Королівства Норвегія та завдяки співфінансуванню уряду Словацької Республіки. Перечень щороку бере участь у проєкті «Європейський тиждень мобільності. Карпатська мережа», який реалізується у рамках норвезького грантового механізму. У Перечині та селах об'єднаної громади також відбулися змагання серед дітей і з'їзди на велосипедах. За проведену роботу і отримали 4 велопарковки та 15 знаків дорожнього руху від громадської організації «Форза». 16 листопада кожен українець, який включив зранку телевізор, зазирнув до поштової скриньки, послухав новини на радіо, підняв телефонну слухавку або скористався інтернетом, символічно відзначає День працівників, які щодня забезпечують можливість спілкування у повсякденному житті і створили простір для комунікації працівників радіо, телебачення і зв'язку. Журналісти М-студіо з нагоди професійного свята поцікавилися у наших краян, яку роль для них відіграє, зокрема, телебачення. Тож більше у сюжеті. Сьогодні для більшості людей перегляд улюблених телепередач після робочого дня, на вихідних або у вільний час є найбільш звичною справою. Це займає по кілька годин щодня. Люди поєднують домашні справи або трапезу із переглядом телевізора. Наскільки це добре чи погано, ми вирішили запитати у наших краян. Тож, рухайтеся з нами! Цілий день. Да, цілий день робить. Цілий день працює. Ну, плюси – бути в курсі всіх подій, новини знати. Дивимось. А ви можете собі уявити своє життя без телебачення? Мабуть, ні. Мабуть, ні. А чому? Для чого воно вам? Ну, є гарні програми. Нужно время і возле телевізора провести, звісно. Так, щось подивитися, якісь новини. Можете перерахувати там плюси та мінуси телебачення? Ну, плюси, быстро узнаєш новості, как бы все более-менее достоверно, и, в принципе, в курсе всех событий, сразу ты становишься. Ну, минусы, конечно, политическая это пропаганда, обстановка эта вся вот накаляется, людей стравливают. Новости смотрю в основном. Ну, із розвлекательної програми практично нічого. Ну, разве що Зеленського дивлюся. Спутникові дивлюся. В основному музикальні канали. Але за новинами Закарпаття я дивлюся, читаю активно. Спортивні новини різні. Люблю футбол, дивлюся різні матчі. В принципі, дуже шкода, що дуже мало у нас віддається телебачення спорту. Більше показують нам такі, ну, в основному серіали дивляться люди. Кожному подобається щось своє. Сучасна людина витрачає на перегляд телевізора по кілька годин щодня. Це займає левову частку від вільного часу. Тобто життєдіяльність складається із трьох процесів – робота, сон і телевізор. Що дивляться наші краяни і чи знають, наскільки впливає це на їх свідомість – наші наступні запитання до них. Приносить користь, розуміти, що є в світі, що відбувається.
негативних моментів, що дає телебачення? Не дає негативні. Дуже погано впливає. Чому? Не знаю. Я коли послухаю, знаєте, про ці всі і ДТП, і всякі, знаєте, там убійства, і все, у мене на полдня настроєння така. Варто дивитися із-за того, що там висвітлюють ті моменти, які інколи ми не замічаємо в повсякденному часі. Ну, сказати так, для деяких людей у них міняється думка. А людина має право вибрати те, що вона хоче. Не можна однозначно сказати, що у телебаченні одні мінуси і немає плюсів. Адже воно розширює кругозір, допомагає відключатися від буденних турбот, та й до того, що воно безкоштовне, на відміну від інтернету, за який користувач змушений платити. Тому дивіться телевізор, просто робіть це в міру. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні у нас все, і вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо про таке. Обіцяти не робити. Пряшівську в'язну не доремонтували. Музей біології. Унікальні експонати у Берегові. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!